Доброго мирного дня вам. Втрапив навіть в рейтинг 1000. Це, мабуть, моє перше досягнення на 250-му плюс рівні. Вперше втрапив в рейтинг 1000. Ай-яй-яй-яй-яй. Без слів. Без коментарів. Нова легендарна. Нова рідкісна. Все підряд. І знову нова епічна. Вчора так ледь дотягнув до 5-го рівня. А коли вже був 5-й рівень, почали приманки потроху падати. Спасибі всім, хто допомагав. Зараз маю умовно приманки, тому кому потрібно, виставляйте. Є аж 22 рідкісні минулі приманки. Так, стосовно доброго дня ще раз всім. Стосовно потрібно ревізію робити гравців. Я бачив, ти з'явився в основному клані в своєму. У тебе все гаразд, Алекс. Дуже добре. Два гравця на видалення. Тому хто там хотів до нас втрапити, буде 2 вільних місця у нас. Незабаром. З чого ж там починати? Знову у нас цей квест. Ковзаючи стежкою. Вже завдання відкриті. Не потрібно відкривати завдання. Хто його знає, як воно там буде. Що у нас там з приманками і з нагородами. Таке собі щось, як завжди. От супер нагорода остання, так? Випадково мені вчора попалося відео іноземця. Скинув Viber з такою позначкою. Дивіться, як потрібно грати. Там людина так непогано зливає перлини. Дивився його відео вперше. Не знаю, який там донат, але людина, гравець, займає перші місця, то гадаю там розкрий красу в багнюці. Це власники гри нас прирівнюють до свиней, я так розумію. На то власники гри вам там і місце в багнюці. Навіть свині не заслуговують такого, як ви заслуговуєте.
Нехай свині поваляються в багнюці, вилізуть з тієї багнюці, а вам в тій багнюці місце. Що у нас тут сьогодні буде з дуелями? Пробний варіант, без фанатизму. Вчора була 6-годинна додаткова подія, там де дуелі було. Одна така була 6-годинна. На початку тієї 6-години намагався наловити, виграти ці дуелі, так і не вийшло, і закинув. Нова риба. Карп. Просто карп. Приємно чути свої риби. Рідні. Що у нас тут буде? 35 сонар. А в реальності навіть рекорд. 33 600. Непогано. Попався дуже слабкий суперник, тому зрозуміло, що воно таке. Святковий, хотів сказати, шарф. Святковий шарф. А де його використовувати, якщо у нас там відкрито? Завдання відкриті. Що воно ще таке? Різдвяна гірлянда. Чашка какао. Дивне якесь какао з снігом. З льодом. І ще одну приманку дають. Оце вони так. Будьте обережні. Подвійні такі знову у нас. Колись вже таке було. І ось знову. А де витрачати ті? Нам стежка просто розблоковується. Прокачав дерево вчора епічно. Мабуть, потрібно прокачати і легендарно. Човник наступний. Наступний на прокачці човник. А чому мені нічого не зарахувало? Зарахувало. Вже хтось 51 тисячу потягнув. Звідки ви берете ці приманки? Звідки? На локації навіть про немає. В тебе вже рекорд 51. Нема слів. Вперше чую назву цього клану. Тараня. А чому тараня була якась не тараня? Закрита була якось. Зараз потрібно рідну вудку зробити. Знайти і зробити. Не буду втрачати ваш час на пошук вудки. Вже тоді без вас вудку зроблю.
Поки що незвичайні потягаю. Хоча зараз можна спробувати закрити дуелі, поки приманок немає у суперників. В одних немає, в другій вже і квест закрили. На 10-й хвилині. Впевнений. Є і такі. 10-та хвилина події, а в них вже закритий квест. І вся подія в цілому. Якесь золото дається постійно. Незрозуміло за що. Знову приманки. Дивіться, як нам щастить сьогодні. Приманок насипають як ніколи. А тут що потрібно? Приманку отримати. Тут також приманки потрібно отримати. Нічого ще не відкрилося. Амстердам. Якийсь топ-гравець зустрічається. Потрібно пробувати рекорд якийсь шукати. Цей суперник не дасть виграти просто так. 39. Було б дерево прокачано, була б вудка, показники були б набагато більші. Тридцять 5. Повинен бути непоганий рекорд. Спробувати четверту? Ні, не буду витрачати четверту наживку. В тебе також другий поєдинок, або в тебе перший поєдинок був? Якщо перший поєдинок, то, гадаю, немає ніякої доцільності дуже сильно напрягатися. Коли всього-навсього перший поєдинок. Жетони непогано так насипаю. Епічне Різдво. Як тільки не назвуть, щоб тільки здерти грошей. І епічне Різдво. І епічний Новий рік. Тепер не вистачає на човник. Надіюся, десь на шкребу на човник. Знову шарфи дають. Як себе дуель покажу. Була б приманка 3-го рівня, вже можна було б якось
А так приманка другого рівня дуже мала. Дивіться, як меню змінилося. Виглядало тільки що по-іншому і різко змінило. 10 зірок маловато. 60. Непогано. Вже маю перевагу. Хоча суперник досить сильний такий. Дуже сильний. То мені ще так дадуть і виграти дуель. Помітив ще таку штукенцію. Якось дивним чином суперник ловить 3 приманки, а потім ще додатково ловить в той час, поки я шукаю. І суперник також витягає ще один раз. Як таке може бути? Хоча там в самій дуелі написано, можемо зловити тільки один раз. А як так тоді? У мене це відео, здається, не записалося, але було таке. Ну що, третій раз. Ще сильніше попадаю. Вимкну четверту. Цікаво, так меню змінилось. Елітна навіть була. І дивлюся, суперники так по-хитрому роблять. Дивляться, що я зловлю, а потім самі, відштовхуючися вже від моїх показників, починають вже самі щось ловити. Перебив мене суперник. Суперник мене перебив. Нам сьогодні вставили навіть вчорашню нову. Гадаю, більше не знайду. Перебиває суперник. Як в тебе справа буде з вчорашньою новою? Які будуть? Перебив. Знаю, це сильний клан. Нічого дивного. А що в нас там 6-годинна подія? Дуель. Також потрібно дуель виграти. По суті, нема що грати. Потрібно тільки дуель грати. Скільки в нас буде ще продовжувати? 4 дня. Не буду забирати. Не буду обертати. Багато вони так просять. Дуже багато. Не збирався обертати колесо. Любий лохотрон за ваші гроші. Нема що робити. Потрібно тільки дуелі. Грати тільки дуелі.
Дотягти епічно до 3-го рівня. Хе на тому в цій події. Бачу, єдиний вихід гри в цій грі – це заходити кожного дня, отримувати мінімум, щоб хоча б якось локація прокачувалася. Щоб був хоча б мінімум. Зайшов, отримав приманки нові, скільки там, 2-й рівень, 3-й рівень епічної умовно. Зайшов, жетони взяв, скільки можна. І все. Так, аккаунт підтримується на певному рівні. І особливо без монстр якийсь попався мені. Якийсь попався монстр. Сила невелика, але видно локація нормально з першого дня прокачана. Ще одна. Випадково дізнався, є така фірма техніки навіть, а я і не знав, поки не побачив вперше, як назва клана цього. Є така техніка, фірма техніки, виявляється. З 2-м рівнем епічної робити особливо нема що. Абсолютно нема що робити. Вже суперник знову досить мене перебиває. Знову переможець. Це ти скопіював мій нікнейм? Досить часто зустрічаю такий нікнейм. На диво вимагають зловити приманку з чемпіонату. А інші приманки також з чемпіонату будуть або ні? Елітно навіть. На 3-ю наживку елітно. Там вказані будь-які зловити, або тільки незвичайні. Незвичайні. І відразу нам вставляють нову. Минулу нову. Ні, це не минуло. Щось спутав.
Навіть рекорд зробив. Так, поки не забув. Видалю. Алекс, вибачай. Дякую тобі за гру. Ти і грав, і розмовляв. Бажаю тобі здоров'я. І бажаю, нехай в тебе буде все добре. Дякую тобі велике за, мабуть, наше життя. Дуже велике тобі дякую. І бажаю, нехай в тебе все буде добре. Завжди. В тебе і в твоєї сім'ї. Також офіційно попереджав, змушений буду видалити тебе також. Ти якось жодного разу нічого не казав. Гра дуже-дуже мала, слабка. Можливо, помиляюся, але навіть гачки, скоріше за все, наш клан, твій перший клан. Також змушений тебе видалити. Є 2 місця. Потрібно мені якось штовхати клан. Змушений. Молодий сон. Змушений видаляти. Є ще одна епічна. Якби ще дотягти до однієї. Приманки, щоб був вже 3-й рівень. З 3-м рівнем вже можна якось буде щось робити. Монстри, що вам тут ще сказати? Монстри. Так, перші кроки закриті. Незвичайно елітна. Я ж елітну, здається, ловив. Чому не зарахувало? Навіть покращення вміння вимагають. Давно не вимагали. Знають, у гравців немає жетонів. У більшості, гадаю. І вони вимагають це завдання. Всього-навсього 1 виклик потрібно нам. Така медалька, вже показував медальку. Що у нас тут? Що у нас там взагалі кланове? Яка ситуація в кланові? Дуже важко буде здобувати останню. І щось підозрюю, можливо, навіть останню не заберемо. На чому я там зупинився? Дуель. Давайте ще одну дуель з вами зіграю. Знову сильний клан. І знову одні ті ж самі клани зустрічаються, одні ті ж самі гравці. У мене щось так дуже сильно посилювачі зменшуються.
з п'ятниці витратив майже 10 тисяч посилювачів кожного. Майже 10 тисяч кожного посилювача. Це при тому, я ж нічого не досягаю абсолютно. А чому у мене зелене перестало? Показує, що у суперника більші показники? Або чому? По якій причині? Нема доцільності щось шукати так, як суперник. Дуже сильний. Різниця колосальна. Абсолютно колосальна. 41. Це в тебе нова вже? 51 тисяча нової в тебе? Нехило так, нехило. Добре, буде такий початок.